У 1868 році розпочала роботу культурно-освітнє товариство «Просвіта». Відомо, що головою «Просвіти» став Анатоль Вахнянин і за мету роботи «Просвіти» визначив наступне – поширення української освіти, а також формування національної самосвідомості українців. Задля того, щоб реалізувати свої задуми, Вахнянин почав видавати твори українською мовою, друкувати шкільні підручники та популярні наукові альманахи теж українською мовою. Відомо, що йому вдалося залучити до співпраці таких відомих культурних діячів, як Івана Креп'якевича, Раковського, Рудницького. А загалом за 2 роки діяльності «Просвіти» до них залучилося близько 800 осіб.